Весной 2021 года мы будем вспоминать о двух наибольших в истории человечества катастрофах на атомных станциях в Японии и Украине. 26 апреля 35 лет назад произошла авария на Чернобыльской атомной станции, а 11 марта отметили 10-ю годовщину землетрясения и цунами, которые причинили повреждения четырем блокам на атомных станциях Фукусимы. Утром 11 марта прошла видеоконференция с участием представителей японских городов Киото, Хиросима, Нагасаки, Фукусима, испанского города Кориа-дель-Рио и от Украины город Славутич. Приятно, что видеосолидарность участникам конференции от нашего города была показана одной из первых. 25 років відділяє Чорнобильську катастрофу від аварії на атомній станції Фукусімі. Чверть століття між двома найбільшими техногенними катастрофами людства. Чверть століття, але питання одні й ті ж. Яку планету ми залишимо для майбутніх поколінь? Якою вона буде для тієї малечі, яка підростає зараз? І чи варто науково-технічний прогрес, постійна потреба в енергії, ризиків, які ми несемо? І ключове питання, що важливіше – безпека чи економіка? Немає відповіді на ці питання, але воно очевидне. На нас відповідальність за майбутнє планети. Сьогодні, як і в минулому, ті люди, які ліквідували наслідки Чорнобильської трагедії, які працювали і працюють на станції Фукусімі, це всі герої. І я кожному з них дякую за їх професіоналізм і за їх відношення до нашої планети. Бажаю всім міцного здоров'я і довгих років життя. Ми завжди солідарні з нашими друзями, з Фукусіми, в вашій трагедії і в нашій трагедії. І ці кібоші, які тримають наші дітки в руках, це символ нездоланної волі ваших людей, які перемогли аварію на Фукусімі. Ми солідарні з вами, вся Україна і весь світ сьогодні з Фукусімою. В самій відеоконференції, крім виступивших представників японських городів, прийняв участь і мер Славутича Фомічов. 10 років назад, коли відбулася аварія на Фукусіма-1, Славутич, наші мешканці, мабуть, як ніхто інший, розумів ті емоції, які відчували люди, які живуть навколо станції, а особливо працівники станції. Це були почуття тривоги, це були почуття співчуття і безумовно це була солідарність. Славутич побудований після Чорнобильської трагедії як нове місто, в яке переїхало багато людей, що жили в місті Прип'ять. І сьогодні в Славутичі живуть ті люди, які приймали активну участь в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС і в ліквідації наслідків цієї аварії. І навіть через 35 років після трагедії, після аварії в Чорнобилі, з урахуванням всього того комфорту і зручності проживання в Славутичі, ці люди вважають себе прип'ячанами і рідним містом вважають місто Прип'ять. Таку саму емоцію я бачив в Японії на Фукусімі, коли відвідував цю країну, і в очах людей, які покинули свої рідні місця, був сум і жаль про те, що вони не повернуться туди. Саме тому ми солідарні з нашими японськими друзями в тих втратах і емоційних, і фізичних, які відбулись внаслідок цієї аварії. Ну і скажу два слова про кібоші, бо я не можу про це сьогодні не сказати. Це дуже класний проект, який започаткований був паном Кінзо Такада, і нас долучили до цього завдяки пану Мінору Ватанабе. Дякуємо вам за це. Дякуємо за цю емоцію, за те, що ми можемо долучитись до потужного руху щодо солідарності з Японією, щодо трагедії на Фукусімі. І, звичайно, через 10 років, як і щорічно, в цей день ми солідарні з нашими японськими друзями, наші співчуття тим втратам, що були понесені всіми мешканцями цієї території. І я абсолютно впевнений, що ми подолаємо спільно весь світ, всі ці речі, всі ці негативні речі, і зробимо правильні висновки щодо майбутнього нашої планети. От Чорнобильської АЕС учасників конференції приветствовал начальник відділу міжнародного співробітництва і інформації ЧАЕС Віталій Медведь. 35 років назад, коли произошла катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції, персонал ЧАЕС в течение десятка, там, більше лет нарабатывал определенный уникальный опыт. И мы надеялись, что этот опыт никогда никому не понадобится.
Тем не менее, прошло четверть века, и произошла авария на Фукусиме, и наши знания, наш опыт оказались, к сожалению, востребованы. И мы очень рады, что мы сумели поделиться тем, что мы знаем с персоналом Фукусимы. Они неоднократно приезжали к нам на ЧАЭС, мы делились своими знаниями. Я убежден, что и наши, и ваши предприятия, и наши, и ваши страны должны мечтать и молиться о том, чтобы больше наш опыт не пригодился никогда и никому. В видеоконференции приняла участие директор Дворца детей и молодежи Ніна Єрьомина. Безмежно дякуємо за ваші проекти, рідний Ветанабе Мінору, за ваші кубоші, за Кіц Герніку. І навчаючись у вас ось такої глибинної думки, історії, ми в цьому році до 35-х роковин Чорнобильської катастрофи придумали в солідарність з вами ось таку красиву розу, квітку відродження в техніці, в вашій техніці орігамі, як у вас журавлик, який символізує мир і енергію. Маленьким сюрпризом було виступлення юних словочанок, участвувавших в созданні кукол Окіагарі Кабоші. Я вперше змальовувала японську ляльку Кабоші у вигляді доброго, щасливого і дружелюбного котика, який особливо щасливе дитинство цієї своєї планети. Відеоконференція пройшла в течение часу. Повну версію можна побачити на сайті Славутичської міської ради.